Ну і тепер розглянемо нашу улюблену задачу. Задача кормової жира. От. Ну і тут, мабуть, знову треба починати з кармалізації. Знову таки, нехай у нас є повний граф КМ. Так. І нехай у нас для кожного ребра УВ визначена вага, і ця вага додайна. Невід'ємна. От. Для довільної множини ребер ми будемо позначати вагу множини ребер як просто суму ваг усіх ребер, які тобі належать. То це буде сума усіх УВ з множини Є-штрих. Ваги ребра УВ. А для довільного підграфу G нашого повного графу КМ вагою графу будемо називати вагу його системи ребер. Ну, тобто це інтуїтивно очевидне значення, але краще його одразу формалізувати, щоб потім не казати, що у вас є вага ребра, вага множини ребер і вага графу – це різні терміни. Це не те саме. От, значить, задача. Знайти гамільтонів цикл всередині вашого графу, який має найменшу вагу. Ну, ми вже розглядали цю задачу навіть один з алгоритмів її розв'язку. Це був алгоритм найближчого сусіда. І ви пам'ятаєте, що це не дуже добрий алгоритм. Тому що можна завжди побудувати такий граф, для якого алгоритм найближчого сусіда дає найгірший розв'язок, взагалі кажучи, а не найкращий, і ще нам наближений якийсь. От. Тут зараз просто такий більш... не те, щоб ілюстративний приклад, але просто. Якщо у вас є граф на чотирьох вершинах, так. Значить, 1, 2, 1, якесь число g, і на ребрах 3. Значить, що буде робити алгоритм найближчого сусіда? Значить, якщо ми починаємо з вершини А, то він спочатку пойде по найменшому ребру. Так. То буде B. Потім по найменшому ребру це буде в С. Потім по найменшому ребру це буде Д. А з Д він буде змушений повернутися в А, тому що вершина завершилась, так? І вага цього циклу буде якою? Ну, 4 плюс М. Згодні? От. В той час, як оптимальний цикл буде виглядати, як з А піти в Б, а з Б піти в Д, а з Д піти в С, а з С піти в А. Тобто він буде ось такий. От. Його вага буде якою? 8. Так. Відповідно, степінь наближення у нас буде 4 плюс М поділене на 8. Ну і беремо m з більшими до нескінченності. І наша степінь наближення також прямує до нескінченності. Тобто в загальному випадку алгоритм найближчого сусіда поганенький. Поганенький. Але є спеціальний клас графів, для яких він не такий поганенький. Хоча і не найкращий. Як ми зараз побачимо. Ми кажемо, що наш граф КН є евклідовим, якщо в ньому фактично виконується нерівність трикутника. От.
Ну, традиційно постулюється дві умови, або друга умова, а перша вважається за саме очевидно. Так, значить, перша умова, що у вас для довільних вершин вага симетрична. І фактично це означає, що ми розглядаємо наш граф як неорієнтований. Так, тому що навіть якщо у вас є ребра в різні боки, вони мають однакову вагу, то яка вам різниця? Так? От, а по-друге, що для довільних вершин U, V, T з нашої множини V, вага ребра у V не може бути більше за суму ваг ребра у Т та ребра ТВ. Це, власне, є нерівність трикутника. От. Ну, насправді, євклідові графи зустрічаються дуже часто, тому що це природні обмеження, яке випливає з багатьох практичних задач. Починаючи від очевидних задач про те, що ви прокладаєте систему доріг на поверхні землі. Так? От, там евклідова геометрія працює. От. Особливо, якщо дороги прямі. Якщо не прямі, то є нюанси. Ну і відповідно, якщо граф евклідовий, то алгоритм наближеного сусіда помиляється не до нескінченності. Так? Тому що, ну, знов-таки, ви не можете вагу цього ребра, скажімо, нарощувати до нескінченності, бо воно повинно бути не більше за 4, так? От, і тут він буде помилятися не більше, ніж 2 рази. От, значить, для євклідових графів алгоритм найближчого сусіда, так, найближчого сусіда, є, ой, так, значить, одна, друга, тут логарифм 2 від n плюс 1 наближений. Тобто він помиляється, але ця помилка також зростає логарифмічно. Тобто достатньо правильно. Відповідно, ну, можна його використовувати на практиці, якби не було іншого алгоритму, який ще краще. Зараз розглянемо інший алгоритм, який також будує цикл Гамільтонів не дуже великої ваги, от, який помиляється лише в 2 рази. По відношенню до. Так. Я сьогодні зробив експеримент, я лекцію підготував заздалегідь, але це не врятувало. Добре. Так, значить, алгоритм. Який там буде А3 нехай, так? Значить, що ми робимо? Ну, у нас є задача, яка розв'язується дуже швидко і дуже оптимально на зважених графах. Це задача побудови мінімального кістякового дерева. Так? От. Ну, давайте використаємо її для того, щоб побудувати Гамільтонів цикл на дуже великої ваги. Значить, перше. Обирайте довільну вершину. Друге, запускаєте алгоритм прима і будуєте мінімальне кістякове дерево, починаючи з вершини В. Цього дерева в порядку прямого обходу і кажете, що це є ваш Гамільтонів цикл. Тобто нехай H – це послідовність
Перше. При прямому обході до РВТ. Тоді повертаю ТХ. Так, що таке прямий обход? Обхід, обход, обхід, обхід. Так. Ну, у вас для кожного дерева, зараз якесь дерево намалюємо. Якось так, так. Якщо це корінь, з якого ви починаєте, у вас є лівий обхід, прямий обхід і правий обхід, так? Лівий обхід каже, спочатку усі вершини ліворуч, потім мене, потім усі вершини праворуч. Правий каже навпаки. Стоп, стоп, помиляюсь. Лівий каже, спочатку усі ліворуч, потім усі праворуч, потім поточно. Правий каже, усі праворуч, потім усі ліворуч, потім поточно. А прямий каже, спочатку поточно, потім усі ліворуч, потім усі праворуч. От, відповідно для цього дерева, який буде порядок обходу. Спочатку ця вершина, вона буде номер один, так? Потім все, що ліворуч. Йдемо ліворуч. Каже, спочатку ця вершина, так? Потім все, що ліворуч. Йдемо ліворуч. Спочатку ця вершина, потім все, що ліворуч. Значить, ця вершина, все, що ліворуч, його нема, все, що праворуч, його нема. І відповідно повертаємося сюди, йдемо для всіх вершин праворуч. Тобто воно перескочує ось на цю вершину. Вона буде номер 5, так? Іде відповідно сюди, буде номер 6. Тут знову нікуди не можна піти. Воно починає повертатись. І тепер йде праворуч. Відповідно, з вершини 6 вона перескокує ось сюди. Так? Іде сюди. Іде сюди. Потім перескокує сюди. А потім, оскільки вершин вже нема, ну, воно повертається у вершину номер 1, з якої почався обхід. Так? Тобто для цього дерева цикл, який верне алгоритм А3, виглядає ось так. Так. Граф повний між двома, між будь-якими вершинами в нас існує ребро, тому ці стрибки вони мають місце. Да? От. А тепер дивіться. Замість того, щоб стрибати по графу, я можу повертатись ребрами дерева. І буде це виглядати приблизно ось так. Пішов сюди, пішов сюди, пішов сюди, повернувся, пішов сюди. Пішов сюди, повернувся, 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 пішов сюди. Тут би крейду різнокольорова, але я цього не розумію, так? От. Потім пішов сюди, пішов сюди, повернувся, пішов сюди, повернувся, повернувся, повернувся. Так? Тобто кожне ребро, яке стрибає, можна замінити пачкою ребр нашого дерева. Так? І при цьому кожне ребро дерева буде пройдено двічі. Згодні? Ну, ви спочатку йдете сюди, а потім повертаєтесь. І от ви йдете один раз туди і один раз в зворотній бік. Про що це нам каже? Що вага вашого циклу, оцього H, яке ви повертаєте, не буде перевищувати подвоєної ваги вашого дерева. Тому що є нерівність трикутника. Вага цього ребра менше за суму цих двох. Вага цього ребра менше за суму оцієї всієї конструкції. Так? Тому якщо ви будете міняти ці стрибкові ребра на ланцюги по дереву, ну ви збільшите сумарну вагу не більше, ніж вдвічі. Да? Ну і звідси маємо твердження. Для евклідових графів алгоритм А3 є два наближення. І доведення
дуже просте. Ну, щойно ми показали, що у вас вага вашого циклу H не перевищує подвоєної ваги вашого дерева T. Тому що кожне ребро H є або ребром дерева безпосередньо, або ось це стрибкове ребро, яке можна замінити ланцюгом по дереву. І коли ви зробите всі такі заміни, у вас кожне ребро дерева буде зустрічатися рівно два рази. Так. От, в той же час, якщо в нас є оптимальний гамільтонів цикл H із зірочкою, ну що таке гамільтонів цикл? Він обходить усі вершини, так, по одному разу. Якщо видалити з нього ребро, що ми одержимо? З одного боку гамільтонів ланцюг, так? А з іншого це буде також основне, якесь такове дерево. Тому що, ну, ланцюг — це дерево, так, і проходить усі вершини. Це дерево, так. Тобто, якщо H із зірочкою — це оптимальний гамільтонів цикл, то видалення довільного ребра робить з нього кістякове дерево. Відповідно, вага вашого циклу H і зірочка, вона буде більша за вагу, коли ви видаляєте якесь ребро, бо в нас усі ваги, вони додані, так? А вага того дерева, яке вийде, буде більша за вагу дерева T, тому що дерево T — це дерево мінімальної ваги, яке ми можна побудувати. Відповідно, маємо ось так. Ну і коли ви це поєднуєте одне до одного, то маєте, що вага того циклу H, який повернеться, не перевищує подвоєної ваги нашого оптимального циклу H із зірочкою. Ну і відповідно алгоритм буде 2 наближений. Він помиляється в плані ваги не більше, ніж 2 рази. От. Ну, тут виникає питання, що робити, якщо у графі є ребра від'ємної ваги. Ми ж запостулювали, що у нас всі ваги додатні. Так от, виявляється, що для цієї задачі це взагалі не важливо. Чому? Тому що усіх гамільтонів циклів кількість ребер однакова, їх n, так? А усіх мінімальних дерев кількість ребер також однакова, їх n-1. Якщо ви додасте до усіх ребер по 150 мільйонів, ну, усі ваги таких конструкцій, мінімальних дерев і гамільтонів циклів, вони зростуть на фіксовану кількість цих 100 мільйонів, так? От. Відповідно, мінімальне дерево залишиться мінімальним деревом, а оптимальний гамільтонів цикл залишиться оптимальним гамільтонів циклом. Тому для, от саме для цієї задачі, якщо у вас є ребра від'ємної ваги, ви можете сміливо усі ребра одночасно піднімати за вагою, поки вони не стануть усі додатні. От для алгоритму Дейкстра так робити не можна. Там у вас ланцюги різної довжини, відповідно, якщо ви збільшите вагу всіх ребер константну кількість разів, то Дейкстра посипеться просто. Так. Ня? От. Ну і наступне питання, яке виникає, ну добре, для євклідових графів воно працює, а для неєвклідових? І виявляється, що в загальному випадку задача комівояжера взагалі не має навіть наближеного ефективного розв'язку. Що ми зараз робимо? Це буде навіть ціло. Так. Якщо P не дорівнює P, мені завжди подобається цей початок. Пробачте. Да. Ні, ти що, я вже збрасиваю. Ну.
ні минути покою, ні секунди покою. Що ж це таке? Що ж це таке? Що ж це таке? Так, значить, дивіться, якщо P дорівнює NP, то для довільного числа ρ, яке більше одиниці, у вас не існує ρ наближеного алгоритму для задачі Камівежера. З полінеміальною складністю, звісно ж, так? От. Експоненційних існує, боже, берете і перебираєте усі гамільтонові цикли. Ну, так. Доведення. Значить, як довести, що алгоритм не існує? Припускаємо, що він існує. І показуємо, що ми тоді можемо розв'язати якусь непоповну задачу поліноміально, що забороняється ось цією умовою. Так. Яка задача? Ну, краще за все задача про існування гамільтонового циклу. Тому що це дуже тісно пов'язані задачі. Отже, значить, покажемо, що якщо існує такий ρ-наближений поліноміальний алгоритм для задачі Камінвоєжера, то ми зможемо побудувати поліноміальний алгоритм для розв'язування задачі перевірки існування гамільтонового циклу. Ось. Не переконав. Значить, нехай є в нас якийсь граф. В якому треба знайти гамільтонів цикл. І нехай у нас є алгоритм А, який є ρ-наближеним для задачі Камівежера. От. Тоді я ось цей граф G перебудовую у повний граф КН. Повний і зважений граф КН. Цей граф це звичайно. Так? Значить, множина вершин така сама, множина ребер ося. От. А ваги ребер визначаються за таким правилом. Це буде одиничка, якщо ребро УВ належить графу G. І це буде число ρn плюс 1, якщо ребро УВ не належить графу G. Тобто ребра, які належать графу G, мають малу вагу, а які не належать, мають велику вагу. І що ми кажемо? Що якщо у графі G існує гамільтонів цикл, то алгоритм А його знайде, бо в нього буде вага всього лише L. Так, тобто. А запущене на нашому графі КН, його знайде. Як цикл ваги N. То у вас на гамільтонному циклі N ребер, кожен має вагу 1, тому що це буде ребра графу G. Ну, сумарна вага буде N. Так? Якщо ж у графі G не існує гамільтонового циклу, то алгоритм А знайде якийсь гамільтонів цикл, а в ньому буде обов'язково ребро, якого в графі вже нема. Так? Відповідно, тобто якщо нема, то А знайде цикл, вага якого буде щонайменше. Ну, щонайменше одне ребро з графу G треба поміняти на ребро з графу NG.
так? То у вас буде не більше, ніж, не менше, ніж ось таке число. От. І відповідно так, одиниці скорочуються, це буде n на 1 плюс rho, ну і це буде строго більше за rho n. А тепер дивіться, значить, якщо у графі G існує гамільтонів цикл, то в нас є у графіка N цикл ваги N, і навіть якщо алгоритм A його не знайде, він може помилитись лише в rho разів. Тобто він повинен знайти цикл, ваги якого не перевищує rho помножене на N. Так? Якщо у графі G немає гамільтонового циклу, то алгоритм А знайде цикл, вага якого буде щонайменше ось таке число, тобто строго більше за rho n, і відповідно він може навіть помилятись, тобто його вага може бути ще більше, rho квадрат. Тому ми дивимося, що нам повертає алгоритм А. Якщо вага циклу буде строго більше за rho n, то в графі G гамільтонового циклу немає. Якщо вага буде менше дорівнює rho від n, тоді в графі G гамільтонів цикл є. І жодної помилки в нас нема. Ну і фактично що? Якщо алгоритм А має поліноміальну складність, тут взагалі майже ніяких операцій нема. Ось ці множення фігурують, так? То буде ще тета від n додаткових операцій, щоб з графу G побудувати граф KL. Потім запускаєте алгоритм А і потім робите фінальну перевірку. Те, що вам повернув алгоритм А, має вагу більше за rho n чи менше за rho n. Ну, це буде поліноміальне зведення задачу пошуку гамільтонового циклу до нашого алгоритму А. В якості Оракула, до речі. Ну і відповідно маємо ефективний, безумовний, неймовірнісний алгоритм з поліноміальною складністю, який шукає гамільтонові цикли. Тому тоді P дорівнює NP. А P поки що не дорівнює NP, і ми всі сподіваємося, що ніколи не буде. Це буде дуже неприємно для нас усіх. Так. Ням? Ну і на цьому радісному моменті давайте завершувати наш цикл. Наташа?